Неочікувано міського голову Одеси Геннадія Труханова нагородили медаллю за вірність українському народу. Про це інформує Одеська міська рада. Повідомляється, що нагородження сталося під час позачергової сесії, яка відбулася 25 жовтня цього року. Зазначається, що Труханова нагородили медаллю за вірність українському народу. Шановний Геннадію Леонідовичу, від імені особового складу 3-ї бригади Національної гвардії «Спартан» та від мене особисто хочу нагородити вас медаллю за вірність українському народові. Нагадаємо, 17 вересня цього року український блогер Сергій Стерненко опублікував на своєму телеграм-каналі інформацію про те, що мер Одеси Геннадій Труханов нібито має російське громадянство, ймовірно, оформлював російську банківську картку 9 лютого 2022 року. Для доказів своїх слів активіст прикріпив скани та копії документів. Того ж дня Труханов спростував інформацію щодо свого нібито російського громадянства.